Вітаю всіх, хто кожної середи о 19:30 вмикає перший міський телеканал для того, щоб подивитися, я сподіваюся, ваше вже улюблене, найсмачніше шоу. Ми традиційно знаходимося на кухні суші-бару «Суші-Уші» і традиційно незмінними залишаємось. Ми ведучі, це шеф-кухар Богдан Соляник. Та ведучий Олександр Степельник. А, друзі, і сьогодні нам допомагати і готувати щось дуже смачне, я вже бачу по тим інгредієнтам, які є на нашому столі. Це Євген Суворов, тату-майстер та співорганізатор фестивалю «Шаман Джем». Привіт. Жень, привіт. Привіт. Як справи? Вірно. Все чудово. Прийшов до вас, вирішив показати вам, як готується. Майстер-клас. Так, як готується найсмачніша в світі запечена курочка. Це твоє, за твоїм рецептом? Так, за моїм рецептом. Круто. Як настрій? Настрій чудовий, готовий працювати, відкрити всі секретики, всі тонкощі цього блюда. Клас, круто. Супер. Ну що ж, вперше, так? 43-й чи 44-й випуск сьогодні, і вперше ми готуємо у нас, друзі, бачите, курочку. У нас вже гості з'являються з своїми ідеями та будуть зі своїми рецептами. Це дуже круто. Друзі, це найсмачніше шоу, і ми починаємо. Ну що ж, друзі, і якщо ви помітили, окрім смачних інгредієнтів, так, смачної курочки, на нашому столі є ще ось такий інструмент. Це секретик в кінці нашого шоу. Євген. Так. Зробить подаруночок для всіх глядачів першого міського. Буде не тільки майстер-клас, а ще музичне супроводження в кінці випуску. Музичний подарунок, так. Клас. Я так розумію, Богдане, зараз не до тебе запитання, а до Євгена, так? Євгене, з чого починаємо приготування нашої курочки? Ну, почнемо приготування нашої курочки з трьох питань. Що ми хочемо отримати від нашої курочки? Я думаю, по-перше, це крута, хрустка, смачна скоринка, так? Друге – це надзвичайна соковитість, так? І, мабуть, офігезний смак. Тому почнемо. Що у нас по соковитості? Дивіться. Дуже здоровий шмат м'яса, який складно запекти, треба довго його тримати у духовці. Це проблема. Це через те, що довго запікаємо, курочка стає сухою. Так. Тому що нам треба зробити? Нам треба зробити цей шматок м'яса більш тонким, щоб запікання проходило швидше і соковитість лишалася. Для цього ми видаляємо з курочки хребет. Робимо два надрізи. Ти будеш так нам показувати, як це ти робиш? Так, звісно. Слухай, ну я вже, от Євген почав, і я розумію, що навіть якщо ми підемо з нашого шоу, то нам нас є кому замінити, знаєш, тому що ну реально все розклав по своїх поличках. Ось я тобі скажу більше, я на своєму досвіді в котрий раз бачу людей, які не пов'язані ніяк з кухнею, але готують вдома і готують, і можуть розказати дуже круті лайфхаки, рецепти. Куди сюди, куди? Слухай, а зрізаємо лишню шкіру, жирок. А що ти скажеш, наприклад, того, що по розміру курки для тебе, лично для тебе є різниця велика чи маленька, або ціплята, або бройлер, знаєш, такий здоровий на 4 кілограми? Ну, мені подобається середня курочка, так до 2 кілограмів, вона і швидко запікається, і достатньо, щоб наїстися 4-5 людям. А є можливо, якийсь дійсно лайфхак в приготуванні, який ти можеш поділитися з телеглядачами? Так, зараз я вже ділюся і продовжую. Значить, ми впоралися з товщиною курочки, і тепер замість години 10 курочка, години 20 курочка може запікатися 50 хвилин. От такому розвернутому стані. Так. Тепер наступний крок – це в нас гарне маринування курочки. У чому тут може бути проблема? В тому, що шкіра погано пропускає у нас спеції. І цей процес ми можемо почитити, так сказати, тим, що підірвемо шкіру від курочки і запхаємо тоді туди всі потрібні нам інгредієнти. Тому рукою, не стісняючись, але обережно ми. Слухай, я зараз дивлюсь на здивований погляд Богдана, так? Звільняємо простір. Коли я завжди тут просто стою в шоці, то зараз і наш шеф-кухар також. Ні, ну слухай, багато ми готували на різних закладах то саме, знаєш, і ніхто ніколи не робив от те, що зараз Євген робить. Під шкіру, наприклад, в курці. Так, ми робили там різні рулети, знаєш, курячі. Друзі, це дуже круто. Ми зараз, я вже в очікуванні того, як це буде
далі продовжуватись і що у нас з цього вийде. Так, далі нам потрібні спеції. Це так. Сіль, давай. Перець. Є таке. Так, і різні приправи для курочки. Давай. Чи є якісь твої тут секретні інгредієнти? Насправді, тут політ фантазії повний. Можна використовувати любі спеції, які підходять до куриного м'яса. Друзі. Так. Те, що полюбляєте, це додавайте. Так, почнемо. Давай, сіль. Запихаємо під, під шкіру. Слухай, ну я сам от зараз дивлюсь, ну для мене це щось зовсім нове. Ну, насправді багато маринадів існує, так як і в приготуванні, знаєте, друзі, борщу, у кожного свій є. Я багато також зустрічав, коли маринади курки, птиці будь-якої, ми робили, знаєш, такі великі бокси з водою, знаєш, спеціями, це все підготовили і так от занурювали курку там, на сутки, на півтори суток, і вона там просто, знаєш, як це маринувалося. Ну, це теж один із лайфхаків, коли можна добре замаринувати птицю. А, Жень, взагалі скільки по часу треба маринувати? Маринувати можна від 2 годин, я думаю, до 8 непогано буде. В залежності від можливості в конкретно даний момент. Так, і тепер ще один перчик, так, сипаний. Не стісняйся ще трошки. Та давай потрошки. Добре, добре. Каже, не стісняйся. Вона, це ж твоя історія, не стісняйся. Наколюй все, додавай скільки хочеш, щоб все було смачно. Так, тепер по... Додамо ще, давай перчику ще з внутрішньої сторони. Ну давай так, ще. Давай, так. Сюди. Є. Так. Можна вічно дивитись на три речі, знаєш, як тече вода, як горить вогонь і як хтось готує смачненьку курочку. Так. Зверху ми притрушуємо тільки перцем по шкірі, тільки перцем і сіллю. Інші приправи не кладемо, для того, щоб у нас була різниця смаків у курочці. В одному місці вона буде мати один смак, в іншому – інший. А ще секретний, один з секретних інгредієнтів – це вершкове масло. Його ми запхаємо під шкіру, так, під шкіру у кількості десь 100 грамів. Це все розтопиться і надасть курочці дивовижний вершковий смак. Так, далі в нас іде пан чесничок. Це одна з крутіших спецій. Так, багато потрібно. Так, багато чеснока, можна пару головок. Давай я вам допоможу, я поки зачищу та підготую, а ти розкажи нашим телеглядачам. Я взагалі, знаєш, що хотів першим запитати? Жень, тату-майстер, но на тобі не видно ні однієї тату. Як так може бути? Насправді обожнюю це питання. Довго думав над тим, яке тату собі зробити, і спочатку це була ідея на всю спину суперкартину якусь зробити. Але насправді, роблячи кожен день по одному татуюванню, розумію, що біля 1000 татуювань ходить по моєму місту. Я настільки цим насичений, що є багато творчих інших ідей, діяльностей, на які я витрачаю свій час. Тож отак от. Слухай, ну круто, просто, знаєш, це як то кажуть, знаєш, ну, сапожник без сапог, так? Тату-майстер без тату. Але, думаю, скоро я порадую світ маленькою татушечкою на собі, щоб не... Але маленькою, так? Так. Жень, ще дуже цікаво поговорити про Шаман Джем. Так, що це за фестиваль, як з'явилася взагалі його ідея? З'явилася ідея таким чином, що хотілося привнести в нашу культуру Криворіжжя і України щось трошечки нове. Воно трошечки сконцентроване на етнічній сфері, на музиці, на мистецтві в цілому, на різноманітних духовних практиках. І ми вирішили зробити такий конгломерат. Він трохи дивний для наших людей, трошки незвичайний, але також при цьому всьому люди здивовані, приємно здивовані. Ну, людям цікаво. Такому формату, так. І це вже третій фестиваль ми провели. Перший був зовсім маленький в прошлому році. І два фестивалі провели в цьому. І останній це вже був просто фурор, в якому було фаєр-шоу, виступали різні артисти, духовні практики, йога, цвяхостояння. Медитації, навіть психологічні тренінги там проходили, і акторське мистецтво, я навіть поучаствував в цьому тренінгу.
Я в восторзі. Ти бачиш, вже сьогодні ти по телебаченню. Так, так. А, до речі, Жень, я знаю, що на останньому фестивалі ви навіть запросили відому зірку, відомого репера Криворізького з телебачення з херсонськими коріннями. Номерами. Так, як ви з Богданом, оця колаба у вас відбулася, що він виступав зі своїми піснями на вашому фестивалі? Ну, по-перше, шукали митців Криворіжжя по всьому місті. Місту. Я хочу одразу перебити, до чого тут Богдан? До цього тут Богдан? Сьогодні він острий кінзал. Я жартую, так. Ну, клас. Ну, насправді, хотілося трошки вийти за рамки формату, щоб привнести щось нове в подію, яку ми створили. І друзі. Серед спільних знайомих ми знайшлись. Я побачив цей фест, я бачив, що там багато чого буде відбуватись цікавого. Я написав хлопцям, кажу, є можливість у мене для вас заїхати. Якщо потрібно якась різноманіття, рознообразити ваш фест, я можу заїхати. Вони, все окей, давай, ми домовилися. Як тобі фестиваль? Взагалі дуже круто, мені подобається. Мені самому по собі, по життю подобається щось незвичайне. Така двіжуха, так? Ну, я коли приїхав, багато, ну, реально, знаєш, наші друзі, з якими ми працюємо, суші-уші, готували роли. Інші готували також страву, знаєш, ну, багато. А, тобто там, я так розумію, багато-багато локацій, можна так? Можна було і поїсти, так, і декілька попити, локацій так. Було, так. Декілька локацій, фудкорти, ну, зона відпочинку. Ну, насправді, я гадаю, якщо таку дію ще раз зробити, але в місті десь, то було б багато, ну, більше людей, насправді. Тому що дуже важко було доїжджати, ну, насправді. Навіть при тому всьому, що хлопці організували... Але люди були. Хлопці організували автобус, який забирав людей, привозив та потім відвозив. Слухай, взагалі круто. Це взагалі круто. Насправді, принцип нашої події у тому, щоб ми змінювали кожен раз місця. Це буде іноді у місті, іноді за містом, іноді ще десь. Ось так. Щоб, ну, це, щоб людям було цікаво, незвичайно, різноманітно. Ось так, така тенденція. Ну і останнє запитання по починаючій зірці, так? Тому що нам надходять листи на телеканал. Люди пишуть у всі соцмережі. На почту і навіть на звичайну почту. Приходять листи голубами. Бутилки все, все, що так, люди просто під каналом кричать. Як тобі творчість Богдана? Дуже його цікаво. Пісні? Дуже цікаво. Пару з його пісень прям зачепили мене. Яка? Давай, ну, можливо, ти там не знаєш всі по назвам, просто у мене є улюблений трек, це їхній дует з Юра Джаном, MC Юра Джан, тобі потрібен ти сам. Це просто гімн, я не знаю. Ну, останній на будильнику пісень. Стоїть, на дзвінках. От, ну, до речі, мама, коли ми дзвонила, був інший, але у нього, друзі, стоїть на дзвонику, так? Так. Ні, ну шутки. Тобто, загалом, творчість Богдана вам зайшла на вашому фестивалі. Ну, це круто, це дійсно круто. Для аудиторії нецільової, для репу, люди слухали, підтримували, знаєш, і цього було достатньо. Просто, ти знаєш, що ти не в пустоту там виконуєш свою творчість. Всі зацінили і дякую. Ми, я думаю, ще раз повторимо і зробимо ще більше, глобальніше, крутіше. Дай Боже. Слухай, ну круто. Давайте надовго повернемось до нашої курочки, так? І давай. Потім продовжимо. Так, на чому ми зупинилися? До нас приєднується пан Часничок. Будь ласка, так, ми робимо з ним дві дії. По-перше, ми беремо Часничок, закидуємо його в Часниковича вичувалку. Робимо. Це, знаєш, треба вивести на екран. Ми попросимо нашого монтажера окремим, знаєш, як цитата. Часниковича вичувалка. Ти починаєш, а я прийду. Я думаю, що можна додати до тебе ще як логопед. Друзі, записуйтесь. Так. Це все діло пхаємо під шкіру і знизу курочки. Зверху, повторюся, не треба ніяких більше спецій, крім часничку і перчику. Так, намазуємо знизу добре. Цілі перчику ти мав на увазі. Зверху без чесночку не треба ніяких спецій, крім сілі і перчику. Це під шкіру і на низ. Так, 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 так. І як тяжка артилерія, приміняємо зубчики чеснока, будемо робити нашпіговку для того, щоб чесничок був біля самих кісточок. Робимо таку дірочку, раз, зубочок вставили, так. Так, чудово. Два. І так по всій тушці, між ребрами, біля ляшечок. Сьогодні хоча б я
відпочиваю. Сьогодні я так. Ну ти вже майже професійний аматор, кухар. Професійний аматор. Давай будемо називати це так. Професійний аматор. А зараз, друзі, поки Євген робить всі ці артилерічні моменти, я буду робити соус. Ще одну фразу можемо додати до часника. Я зроблю соус до нашої курки, який буде як шпаргалка від шефа в випуску. Ви можете спробувати приготувати також цей соус. Чудово. Продовжуємо. Так, маринування курочки в нас завершено. Тепер відправляємо її у холодильник на 2-8 годин. І тепер ще одна таємниця цього всього дійства – це сироп, яким ми, розуміємо, будемо натирати, так? Курочку. Для чого він? Для того, щоб вона не підгоріла, чи для соковитості? Це буде хрустка, смачна скаринка. І саме головне, що смак скаринки буде дуже сильно відрізнятися від смаку м'яса. Ми будемо починати їсти один смак зі скоринкою, потім переходити до м'яса, і це буде просто шедевр. Блін, дуже круто. Це для тих, хто любить зажарену, полюбляє засмажену, знаєш, скоринку, щоб вона хрустіла, а інше вже запечене з чесником, з соусом, спеціями, філешечка буде вау. Ну що ж, давайте швиденько натирати і вже відправляти її до духової печі, тому що я вже не витримую, хлопці. Не знаю, як ви, але я прям вже хочу спробувати. Розкажи в двох словах за цей соус, який ти нам підготував, які інгредієнти до цього входять. Ми також, друзі, додамо вставочку в кінці випуску, що туди. А так, в двох словах, що там є? Так, ми беремо кетчуп, ми беремо мед, беремо трошки яблучного оцету, так. Беремо 50 грам коньячку. О, це вже щось цікаве. І соєвий соус. Це все вимішується, доводиться до кипіння і вариться 2 хвилини буквально. Воно карамелізується і потім ми запечемо курочку при температурі 190 градусів 40 хвилин приблизно. І будемо потім 2 рази змащувати цим карамельним сиропом. Так, чудово. Ну, я додам, Санечко, переб'ю тебе ще хвилинку. Це базовий соус, і їм реально можна використовувати не тільки в курку, а також і до риби. І також, знаєте, є колбаски, які в продажі, також можна так само готувати, змащувати, і це буде дуже смачно, друзі. Друзі, я хотів одразу просто попередити тих, хто так само, як і Богдан, подумали, що оці 50 грамів коньяка треба заливати в себе, то ні, друзі, потрібно їх треба додавати до саме сиропу. Богдане, ти що там робиш? Я закінчую робити свій соус. Зараз давайте будемо змащувати курочку, так, і відправляти її вже. А, ні, стоп. Ми зараз її викладаємо на противінь, відправляємо, трішки запікаємо, і поки весь процес буде відбуватись, ми будемо просто 2-3 рази її змащувати нашим соусом. Правильно? Так, так. Все, друзі, відправляємо. Ну що ж, друзі, швиденечко ми повернулися, швиденечко наша курочка вже готова. І швиденечко ми, перед тим, як перейдемо до найулюбленішої нашої частини нашого шоу, на екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування цієї страви, і соусів від нашого гостя і нашого шеф-кухара. Для приготування курки на грилі вам знадобляться наступні інгредієнти. Курка – 1 штука, сіль, перець – 5 грамів, часник – 50 грамів, спеції для курки – 20 грамів, масло вершкове – 100 грамів. Для приготування сиропу – мед – 50 грамів, соєвий соус – 100 грамів, коньяк – 50 грамів, бальзамічний оцет – 1 чайна ложка, рослина олія – 1 столова ложка, кетчуп – 100 грамів. Для приготування соусу від шефа вам знадобляться наступні інгредієнти. Грецький йогурт – 200 грамів, часник – 20 грамів, зелень – 20 грамів, сік лимона – 20 мл, сіль – 5 грамів, мелений перець – 5 грамів, свіжий огірок, натертий на дрібній терці – 100 грамів. Смачного! Ну що ж, я сподіваюся, ви встигли записати все, що необхідно для курочки, і будемо куштувати. Давайте спробуємо. Як казав твій дід? Як казав мій дід, птицю та молодицю беруть руками. Руками. Так, тому ми будемо їсти саме. Ну я тут трішки відріжу, щоб не бути прям таким брутальним, все-таки. Це зрозуміло. Ми все-таки культурні люди. Тому, друзі, не будемо про це забувати. Шматочки візьмемо, так? Я так розумію, ще гаряченька така, так? Ну, курочка. Тримати вже можна. Але, давай, от, Богдане, ти нарізаєш, Жень. Давай, знаєш, такий ритуал перед тим, як ми скуштуємо цю курочку. Подарунок, який ми анонсували на початку для наших телеглядачів. Давайте. Е-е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 
під цю музику, друзі, ми будемо смачно їсти. Саме під цю музику Богдан скуштує курочку, приготовану нашим гостем. Круто. Ну що ж, Богдане, як на смак? Давай, твої емоції. Ідеально. Нема слів, я розумію. Ідеально. Дуже соковита. Ну реально смачно, друзі. Так, було б ще дуже добре, якби ти пригостив би нашого гостя. Так, і... Будь ласка, друзі. І всіх присутніх в цьому залі. Насправді. Так, чи є тут є крило? Це є. Моє найулюбленіше. Те, що я обожнюю. Так. Спочатку, як Женя казав, скоринку. Так, це воно. Ну, ми тобі вдячні за крутий рецепт. Вона солодка, вона смачна. І, знаєш, ну, не відчуваю цих спецій, їх от прям от стільки, скільки потрібно. Знаєш, от, ну, так, це головне. Мені здається, так, що краще бути не може. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Ще раз нагадую, що це було найсмачніше шоу. Це був перший міський телеканал. Це була кухня суші-бару «Суші Уші», де ви можете замовити щось смачненьке для себе, для своїх друзів. Просто порадувати своїх близьких людей. Друзі, ми будемо прощатися на цій смачній ноті. Ми будемо зараз продовжувати їсти. І розійдемося, відчуваю, ми не скоро. Ще раз нагадаю, друзі, з вами був шеф-кухар Богдан Соляник. Ведучий Олександр Сапельник. І сьогодні нам допомагав готувати. І не точно, сьогодні ми допомагали готувати нашому гості цю прекрасну курочку. Це Євген Суворов. Жень, ми тобі дякуємо за цю дійсно смачну страву. Так, я вам також дякую. Друзі, всім смачного, па-па. Вітаю кожного і кожну, хто... Всім привіт, друзі! Ну що ж, друзі, і... Хай, хлопці. Ось такий, друзі, ще один лайфхак. Так, вже... так, ну зараз, стоп, секундочку. Мама просто дзвонить. Ну, я не можу не взяти трубку. Синку, з 1 вересня? Я на зйомці, да. Портфель зібрав? Давай, да. Да. Ти що не в школі? Ні, ну це мама. Ну да. Ну. Це моє найулюбніше лініше. Це моє найулюбленіше. Це Богдан найулюбленіше. Богдана, це Богдан шеф-кухаря найулюбленіше. Це улюблений. Це улюблений. Що таке? Це Богдан улюблений. Подожди, я потім забереться. Суші банку пустив. Це Богдан улюблений. Напевно, це моє найулюблені. Закидаю. Беремо часничка, закидаю. Міша, я тебе ненавиджу.